Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Кабмін підтримав проєкт указу президента про звільнення з посади голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша. Господарський суд у Тернополі визнав недійсним рішення сесії міськради, яким депутати позбавили громаду УПЦ МП права на землю під кафедральним собором. Що буде далі? Тернопільщина на першому місці серед кількості хворих на кір за 2023 рік. Які симптоми захворювання? Кабмін підтримав проєкт указу президента Володимира Зеленського про звільнення з посади голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша. Про це на своєму телеграм-каналі повідомив представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ми телефонували до речниці обласної військової адміністрації Ганни Василенко. Вона сказала, що цю інформацію прокоментують завтра. Нагадаю, Володимира Труша президент Володимир Зеленський призначив на посаду голови облдержадміністрації 19 березня 2020 року. До цього ОДА очолював Ігор Сополь. 26 червня працівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали двох заступників Володимира Труша – Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука – разом із головою обласної ради Михайлом Головком за підозрою у вимаганні отриманні хабаря від підприємця. Наразі їхні справи розглядає Вищий антикорупційний суд. Володимир Труш народився на Івано-Франківщині. У 2002 році закінчив Національний університет Львівська політехніка за спеціальностями фінанси та філологія. З 2002 по 2008 рік працював у структурі податкової міліції Івано-Франківської області. У 2016-2019 роках займався підприємницькою діяльністю. З листопада 2019 року був головою Рогатинської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Управлінню Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату повернули право постійного користування земельною ділянкою площею понад пів гектара на вулиці Коновальця, 1. Там знаходиться кафедральний собор Віри, Надії, Любові і Матері їх Софії УПЦ МП. Таке рішення прийняв Тернопільський господарський суд. Справу розглядали майже рік. Про це розповів суддя Іван Шумський. 22 грудня 2023 року було винесено рішення в даній справі під головуванням судді Андрусик. Предметом розгляду даної справи була законність рішення, я зачитаю, позачергової 24-ї сесії Тернопільської міської ради від 17.04.2023 року про припинення управління Тернопільської єпархії Української православної церкви право постійного користування земельною ділянкою за адресою по вулиці Євгена Коновальця, 1 у місті Тернополі. Згаданим рішенням даний акт Тернопільської міської ради було визнано недійсним. Нагадаю, 17 квітня цього року 40 депутатів міськради одноголосно підтримали рішення припинити право постійного користування земельною ділянкою управлінню Тернопільської єпархії УПЦ МП. На рішення міської ради про припинення права постійного користування землею церква подала позов до суду. Ми звернулися за коментарем до управління Тернопільської єпархії УПЦ МП. Секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви отець Степан Балан повідомив, що наразі не коментуватиме ситуацію, бо рішення суду ще не вступило в дію. У міськраді коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Водночас зазначили, подаватимуть апеляцію на рішення господарського суду. У частині 2 нової редакції статті 149 Земельного кодексу йдеться, що вилучення земельних ділянок здійснюється за письмовою згодою землекористувачів, а в разі незгоди – через суд. На Тернопільщині поліцейські затримали жінку, яку підозрюють у передачі наркотиків у СІЗО. Вона ховала їх у тістечка, торти, макарони та інші продукти і передавала їх знайомому поштою, розповів слідчий Тернопільського районного управління поліції Ігор Софіянчук. 26 грудня 2023 року працівниками поліції в одному із поштових відділень було затримано дану громадянку при передачі однієї із посилок. При огляді даної посилки було виявлено наркотичні засоби. Що знаходиться в посилці, яку ви збиралися відправити? Тому що я лічно купляла, тому я тут макарони. Підозрювана 30-річна жителька села Лозова Байковецької громади. Вона передавала наркотики чоловіку, який відбуває покарання в Чортківському слідчому ізоляторі. Він засуджений за незаконний збут наркотиків, розповів Ігор Софіянчук. З жовтня по грудень 2023 року слідчими спільно з працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління Головного управління Національної поліції в Тернопільській області здійснювалося документування незаконного пересилання наркотичних засобів та психотропної речовини в місця позбавлення волі. Жінку затримали згідно з частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне пересилання чи збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Санкція статті передбачає ув'язнення до 10 років. У обласному центрі служби крові відбувається акція «Найтепліший день донора». Сама акція розпочалася о 8 годині ранку та триватиме до 13 години. Про це нам розповів один із співорганізаторів акції Богдан Бартуш. Здати кров можуть усі охочі, а також ті люди, які зареєструвалися на сайті Donor.ua. До акції доєдналася тернополянка Ілона Борсук. Дівчина каже, здає кров у четверте. Бачила інформацію, що потрібна кров, і прийшла і вирішила доєднатися. Це дуже важливо, тому що кожна людина може якимось чином допомогти комусь інакшому. Чи то дітки, чи це військові, неважливо. Просто деколи людям не вистачає часу чи ресурсу допомогти, так вони можуть допомогти хоча б тим, що є в їхньому організмі. 35-й раз кров здає співорганізатор акції Богдан Бартош. Чоловік каже, кров збирають для дітей, які лікують у відділенні онкогематології обласного диспансеру. Після того, коли людина здає, ми запрошуємо взяти участь в лотереї, маємо мішочок, де людина витягає пірчик, і на якому буде якраз вписано, що людина якраз виграла. Здав кров тернополянин Віталій Левчук. Чоловік каже, разом з родиною підготував подарунок для онкохворих дітей. Це записнички, такі ляльки. І ще різні різдвяні, прикольні подарунки. Я думаю, що це дасть можливість діткам, які хворіють, підняти настрій в цей важкий час. Завідувачка донорського центру Віра Монастирська розповіла, на які потреби заготовляють донорську кров. Для них велика потреба є завжди в еритроцитах, свіжозамороженій плазмі, також концентрат тромбоцитів. Важливо, щоб була постійна заготівля крові та її компонентів, тому що ми маємо змогу мати банк крові і відповідно до їхніх потреб можемо вчасно видавати ті компоненти, які вже є заготовлені. Під час акції 26 людей здали кров. Про це розповів Богдан Бартош. Проєкт Donor.ua діє із 2014 року, створений задля розвитку культури донорства в Україні. Із 2015 року стартувала акція «Найтепліший день донора». Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Найбільшу кількість хворих на кір в Україні у 2023 році зафіксували на Тернопільщині. Про це на сайті Міністерства охорони здоров'я повідомив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. У повідомленні йдеться, що з 55 зареєстрованих випадків в Україні – 12 на Тернопільщині. Головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, підйом захворюваності в 2023 році прогнозували. Це було 7 випадків поодиноких, це було 3 випадки у місті Тернополі і 4 випадки в Тернопільському районі. Це місто Бережани, 2 випадки діти, які не пов'язані між собою, Козівська територіальна громада, 1 випадок, доросла людина, і Миколинецька територіальна громада, 1 випадок дитина. А також 5 випадків у Чортківському районі, пам'ятаєте, на початку року був спалах в одній з загальноосвітніх шкіл міста Чортків, де було зареєстровано 3 випадки. Чому це було кваліфіковано як спалах? Тому що ці випадки захворювання були зареєстровані в один період в одній загальноосвітній школі протягом одного інкубаційного періоду. І наступний спалах це був також в Чортківському районі, село Новоставці, Трибухівська територіальна громада, захворіло 2 особи, 17 та 18 років, також було кваліфіковано як спалах, тому що це були друзі між собою, вони контактували. За словами Оксани Чайчук, влітку цього року провели вакцинальну кампанію від кору. Під час неї щепили 6400 дітей. Планують вакцинувати ще 175 дітей. Спалах кору починається з 1 року і, як правило, протікає 3 роки, тобто у нас 23-й рік початок підйому захворюваності, очікуємо в 24-му більший підйом і в 25-му, мабуть, це буде кінець 24-го, початок 25-го буде пік захворюваності на кір. Якщо говорити про попередні підйоми, то попередній підйом у нас був у 2017 році. Ці цифри будуть дуже красномовно говорити про те, який висококонтагіозний заразний кір. От було зареєстровано 298 випадків і було зареєстровано 10 спалахів. В наступному 2018 році вже було зареєстровано 3659 випадків, 298 і 3659 і 62 спалахи. Ріст вже був в 12,4 рази. І в наступному 2019 році було 3892 випадки, 35 спалахів. Кір – хвороба, що викликає кашель, нежить, кон'юктивіт та підвищення температури. Характерною ознакою кору на 3-5 день захворювання є висипка на шкірі та сіро-білі плями на слизових оболонках роту. Передається ця хвороба повітряно-крапельним шляхом. Кожні 4-5 років епідеміологи фіксують ріст захворювання цією недугою, розповіла Оксана Чайчук. У Тернополі провели футбольний фестиваль чемпіонів для дітей 11-13 років. Про це розповів один із тренерів Матвій Миколайчук. Денис Огринович розповідає, забив 5 голів у ворота суперника. Хлопець займається футболом з 5 років. Бачив, як тато грає, і теж захотів. Наша команда називається «Чемпіон». Ми грали з Зерою Хоростковим і з Біскопом. Вони були достойними суперниками, але легенькими. Я забив один гол в першій грі і в другій грі забив 2. У другій грі не особо важко було. Хороші суперники, ми від них виграли 9-0. Як розповів Матвій Миколайчук, аби нагородити учасників, приготували медалі та грамоти. За його словами, у заході взяли участь 160 дітей з Тернополя і області. Щоб діти пограли в футбол, отримали призи і отримали задоволення від того, що чим вони займаються футболом. І якийсь такий турнір без місць, без завдання. 16 команд, 4 групи А, Б, С, Д. І кожна група має по 3 гри, по 25 хвилин. Документальний проект про зародження підприємництва в Україні. У 90-х роках минулого століття в Хмельницькому закрилось більше 10 великих підприємств, і багато інженерів, робітників, обслуговуючого персоналу залишилося без роботи. Коли приїхали в Стамбул перший раз, у мене був, скажімо так, культурний шок. Потім Китай, і вже наші підприємливі хмельничани і в Бразилію, і в Аргентину, і в Сінгапур, і в Гонконг, де тільки не було наших хмельничан. І так поступово, ринок до ринку, і там утворився такий ринковий комплекс, цілий ринковий комплекс. Базар був різним. Було дуже важко. Вставали в 2 години ночі, їхали і зимою, і літом, коли в валянках, коли як. Ну, це в дійсності такий хаос, ну, мені в цьому хаосі подобається. Москва згоріла і втонула, Москва пішла колоколом, все було такого ще не було, все плакали, забули. Зараз в пріоритеті це швидко музично реагувати на якісь події. Сподіваюся, що ми багатьом людям допомагаємо легше пережити всі ті емоції, які вони пізнають під час війни. Якщо запитати про мрію, я би сказав, що я мрію про перемогу України. І здається, вже не знаю, де той світ на землі. Ми десь датуємо якийсь 2015, певно, рік. Шукалися ті стилі. Наше коріння дуже потужне. У нас такі фолькові, стародавні, круті пісні. У нас, українців, є, кажу, дуже сильна риса, така от кинути лихом об землю. Ой-ой, то наші гори є, Карпати, то наші гори. Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова. Люди, хто ви?